30-річному миколаївцю, якого підозрюють у звідництві, суд обрав запобіжний захід. На честь загиблих у зоні антитерористичної операції військовослужбовців відбувся турнір з плавання. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Діб тримання під вартою із можливою заставою у 153 680 гривень. Таке рішення суддя Центрального районного суду Миколаєва обрав відносно 30-річного миколаївця, якого підозрюють у звідництві. Частина 3 стаття 302 Кримінального кодексу України «Звідництво з метою розпусти особою, раніше судимою за цей злочин із залученням неповнолітніх». І кримінують чоловікові. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 7 років. Фігурант кримінального провадження налагодив злочинну діяльність по звідництву неповнолітніх хлопчиків з чоловіками. Вказані хлопчики надавали сексуальні послуги чоловікам, а зловмисник отримував за це грошові кошти за кожного хлопчика по 2 тисячі гривень. Зловмисник, раніше судимий за зґвалтування неприродним способом, розбещення неповнолітніх, а також звідництво для розпусти з участю неповнолітніх осіб. Йому було призначене покарання у вигляді позбавлення волі на 11 років, але через 6 років він був умовно достроково звільнений з місць позбавлення волі. Приблизно півтора роки він займається вказаною злочинною діяльністю. В рамках реалізації було проведено обшуки, в ході яких було вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, телефони, банківські картки, комп'ютерна техніка. Наразі проводиться комплекс слідчих дій по встановленню усіх осіб, причетних до зазначеного кримінального правопорушення, усіх клієнтів, а також усіх неповнолітніх хлопців, які надавали сексуальні послуги. У Миколаєві відбувся традиційний турнір з плавання на честь загиблих у зоні антитерористичної операції військовослужбовців. Цьогоріч участь у змаганнях з плавання взяли 150 чоловік. Їх розподілили за категоріями – студенти, військові, ветерани спорту та волонтери. Змагалися у трьох дисциплінах – 50 метрів вільним стилем, 450 метрів у естафеті, а також у марафоні. Серед учасників – 46-річний Олександр, ветеран антитерористичної операції. Чоловік втратив ногу, але другий рік поспіль бере участь у цих змаганнях. Я подавався на 50 метрів. Трохи незвичайно дуже, тому що одна нога працює, трохи в сторону заводить. Олександр не переміг у своєму запливі. Говорить, бере участь у змаганнях не заради нагород. В ці моменти я якось забуваю про свої якісь там інвалідність, працюю, да, і якось відчуваю себе здоровою людиною. У естафеті змагалися студенти. Євген Доценко та Михайло Дружанський представляли Херсонську державну морську академію. Їх команда посіла передостаннє місце. На естафеті в нас було три хлопці, які дуже непогано плавали, але один хлопець з Маріуполя підставив нас. Ми вважали, що він має більш високий результат. Поодинці ти ні від кого не залежиш, а коли плаваєш командою, треба віддатися не тільки для себе, але й для команди, для свого
закладу. Борис Білик – один із засновників спортивного клубу імені Семена Бойченка. П'ятий рік поспіль організовує ці змагання. Говорить, на таких турнірах також існує своя спортивна складова. А вони дуже видовищні. Ви подивитесь, коли людина, в якої нема ноги чи руки, і вона бере і пливе, вона переборюється на себе. Оце саме головне. А ми допомагаємо всім їм реабілітуватися. Першого року проводити змагання допомагає Миколаївський благодійний фонд «Хвиля добра». Ці змагання ми проводимо з метою не тільки вшанувати пам'ять, але і продемонструвати те, що ми пліч-опліч з нашими захисниками можемо не тільки воювати, але і змагатись, але і відпочивати, але й демонструвати наші можливості спортивні. Змагання з плавання пам'яті загиблих військових проводяться щорічно у останню суботу лютого. Заплановані вони і на наступний рік. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:30.